Це на годиннику час першого вечірнього випуску новин четверга, 21 березня, на Суспільному Кропивницького, студії Павло Іванов. Вітаю вас. Кишкову паличку виявили в печінкових оладках, які готували в Кропивницькому дитсадку номер 31. Про це новинам повідомила речниця Держпродспоживслужби області Наталія Шевченко. Розповіла, через відсутність централізованого водопостачання в одній з груп діти мили руки в ємності, де вода не змінювалася. Працівники служби розслідують спалах кишкової інфекції в дитсадку, шестеро вихованців якого півтора тижня тому потрапили в інфекційне відділення міської лікарні з симптомами харчового отруєння. Нагадаємо, тоді, за інформацією заступниці головного лікаря Оксани Кабанчук, у трьох дітей виявили ротавірусну інфекцію. Це захворювання, яке характеризується діареєю, блюванням, слабкістю, підвищенням температури тіла. Основна причина зараження – нехтування правилами особистої гігієни. Ось це відео наша знімальна група зняла в дитсадку 18 березня. Тоді на карантині були дві групи, де захворіли діти – перша та шоста. Детальніше розкажемо у випуску новин о 19-й. На виборчій дільниці номер 821 у Кропивницькому немає опалення, води та туалету. Через такі умови члени комісії відмовляються працювати. Про це журналістам новин розповіла заступниця голови комісії Наталя Ткаченко. Дільниця розташована в приміщенні комбінату хлібопродуктів. Хто має забезпечувати належні умови на виборчій дільниці, дізнавалась Олена Демчак. Наталія Ткаченко, заступниця голови комісії, показує температуру в приміщенні дільниці. Зараз вже навіть 8, мабуть. Найважливіша проблема, що відсутність тепла, відсутність води і відсутність туалету. В штаб звертались, в окружну звертались, міськвиконком знає нашу проблему. Через відсутність зручностей члени комісії відмовляються працювати, каже Наталія Ткаченко. На дільницю було призначено 12 членів комісії, але два рази голова відмовлявся від своїх обов'язків і не вистачає на даний момент ще двох членів комісії. На даний момент голови в комісії немає. Хто має забезпечувати належні умови для роботи дільничних виборчих комісій, пояснює координаторка спостереження громадської мережі «Опора» за виборами в області. Згідно статті 39 закону України про вибори президента, забезпечують дільничні виборчі комісії належно органи місцевого самоврядування та виконавчої влади. Відповідно, сюди входять і санітарні умови, і технічні умови, і забезпечення інвентарем. На даний момент відбувається рекордна кількість замін серед членів дільничних виборчих комісій в цілому по області. І в тому числі однією з причин є неналежні умови на самих дільницях. Тобто люди відмовляються працювати так, як на дільниці, наприклад, холодно або немає туалету. Керівниця управління апарату міськради Людмила Масло пояснює, що треба зробити, аби на дільниці були туалети та тепло. Голові комісії, керівнику підприємства необхідно заключити договір на опалення даного приміщення електрообігрівачами і буде сплачено за дану послугу. Ми домовилися з головним управлінням житлово-комунального господарства. З моменту, як тільки на дільниці буде чергувати черговий поліцейський, і до закінчення виборів 1 квітня буде встановлено, біля приміщення буде встановлено біотуалет. Людмила Масло каже, що кошти на оплату опалення виборчих дільниць виділили з державного бюджету. Олена Демчак, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини. У Кропивницькому на виборах президента України діятимуть 123 виборчі дільниці. Нагадаємо, вибори відбудуться 31 березня. Протокол про адміністративне правопорушення склали в спецінспекції Кропивницького на власників земельної ділянки Олега та Вікторію Сазонових, які на розі вулиць Яновського та Куроп'ятникова вирубали 12 дерев. Про це новинам повідомив начальник спецінспекції Кропивницького Андрій Максюта. З його слів, згідно 152 статті норм дотримання благоустрою у місті, власники ділянки незаконно зрубали дерева. Скільки за це заплатять штрафу, вирішить комісія 2 квітня. Телефоном Олег Сазонов повідомив, що озвучить свою позицію новинам з приводу законності вирубки дерев після засідання комісії. Ось що з цього приводу розповіли нашій знімальній групі голова комісії з питань архітектури та будівництва міськради Олександр Шамардін та начальник міського управління земельних відносин Олег Вовенко.
Я вам не можу відповісти на це питання, тому що я не бачив ніякого документу, які б підтверджували, є ці документи, нема цих документів. Я бачив лише і читав в засобах масової інформації, що є така конфліктна ситуація. Депутатська профільна комісія не має повноважень надавати чи видавати дозвіли громадянам міста на знесення зелених насаджень. Зазначені земельні ділянки, на яких розташовані ці дерева, які були знесені, вони перебувають у приватній власності. Але за діючим законодавством, зокрема, відповідно до порядку видалення дерев, кущів, газонів і квітників у населених пунктах, це постанова Кабінету міністрів 1045, під час передачі цих земельних ділянок у приватну власність, особи, які їх набувають, вони мали сплатити відновну вартість цих зелених насаджень. Цього зроблено не було. Ми вже знаємо, що не була сплачена ця відновна вартість, тобто ми вже бачимо порушення законодавства. Відповідним чином ми маємо зреагувати. Нагадаємо, 16 березня ось ці жителі вулиць Яновського та Куроп'ятникова зібралися у сквері, щоб завадити спилюванню дерев. Власниця земельної ділянки Вікторія Сазонова показувала будівельний паспорт від міського управління архітектури та будівництва. За її словами, згідно цього документу, на земельній ділянці їй дозволили збудувати двоповерховий будинок. Подали всі документи і нам дали дозвіл на будівництво. Ми пройшли усі інстанції. Раніше, ніж вирубувати дерева, ми отримали дозвіл комісії з архітектури та будівництва. Вони тут все сфотографували і дали дозвіл спилювати дерева і будуватися. За інформацією начальника міської спецінспекції Андрія Максюти, за кожне незаконно зрубане дерево передбачений штраф від 340 до 1700 гривень, залежно від віку та розміру дерева. У Червоно-Нерубаївському лісництві Олександрівського лісгоспу садили ліс. Організували акцію лісівники з нагоди Міжнародного дня лісу, який відзначають сьогодні. Участь у ній взяли учні підлісницької школи. Як садили ліс, бачила Олена Жикалова. Ось на цій земляній ділянці площею майже 3 гектари учасники акції планують посадити 14 тисяч саджанців, розповідає начальниця обласного управління лісового та мисливського господарства Наталія Ревенко. Сьогодні на площі 2,9 гектара, яка вийшла з підрубки головного користування в 2018 році, ми будемо створювати насадження дуба звичайного. Ось так спочатку саджанці дубу звичайного замочують у воді з глиною лісівники, потім разом з дітьми висаджують. Посадити саджанець нижче цієї дюбочки, тому що якщо посадимо вище, корінець обвітриться і тоді проходить ерозія і він засихає. Добре, так раз. Майстер-клас з правильного садіння саджанців проводить майстер лісу Олег Яковенко. Канавка в канавку саджується, дубок його садиться в глибину, щоб корнєва шийка ховалась, потім чуть підсмикують. Придавлюємо мечом і затоптуємо головою, щоб не поступав воздух і не сох корінець саджанця. Ми робимо ямку, потім вставляємо саджанець і потім прижимаємо, щоб не було повітря. Садили ліс сьогодні 28 старшокласників підлісненської школи. Допомагали їм 24 лісівника. Завідувачка школи розповідає, що з Червоно-Нерубаївським лісництвом співпрацюють 22 роки з моменту створення шкільного лісництва. Приймаємо участь у різноманітних акціях. І оскільки ця акція щорічно проходить на території Червоно-Нерубаївського лісництва, то учні шкільного лісництва щорічно приймають участь у цій акції. Вони висаджують дерева. За 2 години акції учасники висадили 7 тисяч дубів. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини. Акція «Майбутнє лісу в твоїх руках» триватиме до 20 квітня. А за інформацією начальниці обласного управління лісового та мисливського господарства Наталії Ревенко, участь в ній візьмуть 32 лісництва та школярі, з якими працюють лісівники. Наразі це всі новини. Підбивати інформаційні підсумки дня розпочнемо о 19:00. У студії для вас працював Павло Іванов. Побачимось.